Український таймер, що сповіщає про прихід дня. Він же птах сонця. Це півень. Ще з язичницьких часів когут – тотемічний птах в українців. Тобто пернатий, уявіть собі, якого українці з язичницьких часів вважали священним. Він символізує зв'язок з сонцем. Його іноді називали сонячний птах, тому що спостерігали, як він добре орієнтується щодо того, коли ж прийде сонце, коли буде світати. І навіть ось ці етапи, да, коли співають перші півні, другі, треті, все це етапи до того, щоб зійшла ранкова заря. Справіку навіть зображення грибенястого пернатого були обереговими. За словами українознавиці Наталії Мельник, і дотепер зображення півника цілком може правити за оберіг навіть на рукотворах. Як птах, який символізує полум'я, він використовувався задля того, щоб задобрити ось цю стихію, стихію вогню. І півень завжди використовувався, зображення півня над сволоком хати, для того, щоб вогонь не торкнувся цієї хати. Художні зображення півнів дослідники десь датують 10-11 століттями. Десь в архітектурі, десь у скульптурі. А вони символізують спокій у домі і добробут. Ряснобарвних півників прекрасно вписали у свій дивосвіт і петриківські майстри. Адже попервах Петриківка була мистецтвом, де зображувалися лише казкові квіти. Гречаники похватали! Оп, мої гречаники! Оп, мої білі! Оп, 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 А в 91-му році «Укранімафільм» випустив дитячий мультик у петриківському стилі за мотивами української народної казки «Котик і півник». Мультиплікаційні герої, улюбленці українців, котик та півник, живуть на тлі казкового петриківського розмаю. Про те, що в мультиках, казках та інших творах часто густопівники – основні персонажі, це все ок, це всі знають. А ось те, що дістався грибенястий птах навіть символіки Франції – ось це вже дивовижа. За символ своєї країни французи обрали саме гальського півня. Чому саме його? На думку французів, цей птах якнайкраще передає їхню вдачу, бо вони вважають себе галантними, хоробрими і запальними. Утім, шановні французи, наші українські чоловіки аж ніяк не гірші. Особливо, коли йдеться про їхню боротьбу з расистами. Завітав півень як птах-оберіг і на українське весілля. Колись український наречений приходив до молодої на весілля. Дівчата, з чим на вашу думку? Аж ніяк не з букетом, оближте. А з півнем у руках. Півень ще символ чоловічої сили, символ войовничості, символ гідності. У весільній обрядовості використовується теж як символ чоловічої сили і добробуту, тому що якщо в родині чоловік активний, харизматичний, дієвий, який асоціюється з півнем, значить і родина буде жити гармонійно. В деяких регіонах України на весіллі наречений йшов з півнем у руках. Тобто ось така пряма символіка, прямий зв'язок. Закукурікали за допомогою рук українських вишивальниць, півники і на весільних рушниках, символізуючи початок нового дня та нового життя молодят. Півнів зображували лише на весільних рушниках, бо вони символізували молодят. До речі, схеми весільних рушників із півниками актуальні і популярні ще й досі. Уявіть, як це класно відтворити візерунок рушника своєї прабабусі. До того ж, у візерунках півники мають розташовуватись голівками одне до одного. Якщо ж вони тримають у дзьобиках гілочку калини чи сидять біля коріння дерева, то це символ зародження нової родини. А-а-а!
Безголосистого Будисвіта з червоним гребінцем і український ранок не ранок. Усі ми чули вислів перші, другі, треті півні. Як це? Хто їх так рахує? І коли вони співають? Минали століття, а такий вислів, як виявляється, ще й досі актуальний. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, і ясень раз у раз скрипів. Що це за треті півні? Народ наш спостеріг, що перший раз, ну такий відповідальний півень, звичайно, не всі півні, співає десь о 10-й вечора. Це вже ніч для селянина була. Другі півні – це північ, це 12-та, 24-та, правильно, так? Сказати година. І треті півні співають, це десь друга година ночі. От так чітко через 2 години. Жоден рейс перших українських підприємців-чумаків не обходився без голосистого символу світанку. Чумаки називали півня цариком. Утім, Когут правив чумакам не лише за будильник. Птах виконував значно більше функцій. Є відомості про те, що чумаки, коли ходили в походи, а походи їхні були схожі на козацькі, це багато небезпек, це великі випробування, вони брали з собою півня, який мав і попереджати їх про небезпеку, і відганяти усю нечисту силу. Бо півень – це птах, якого боїться нечиста сила. Досвідчені чумаки за тембром голосу півня за 2-3 доби передбачали зміну температури повітря, дощ чи сонце, вітер та його напрям. За тогочасним віруванням півень охороняв чумаків від родового біса, ворожої сили, нагадував про домівку і родину. Для козаків півень теж був більше, ніж птах. Саме козацьку традицію брати в дорогу голосистого красення Будисвіта і перейняли чумаки в козаків. Нещодавно перечитала твір Василя Шкляра «Характерник», де йдеться про Івана Сірка, да, там одна сюжетна лінія пов'язана з Запорозькою Січчю, з Іваном Сірком, то всі ми пам'ятаємо, що там у нього був півень, який був постійно з ним. Гра слів така, горло пан, пан горло, який поданий у творі не просто як птах, да, такий якийсь для розваги, а який чітко відчуває ситуацію, контролює цю ситуацію і багато в чому попереджає. Ходити півнем, ходити як півень розмальований, пустити червоного півня – червоний півень. Фразеологізми української мови доволі промовисті. З півнем слід бути обережними, особливо з червоним. Дуже так обережно з півнем поводили себе. Навіть є ряд у нас висловлювань, пов'язаних з тим, що півня треба шанувати. Ну, наприклад, ходить як півень, да, по двору, тобто ми собі можемо уявити, як це ходить. Взагалі півні, вони такі яскраві дуже птахи, як їх можна не любити, цих півнів? До речі, коготи різної масті мають у свідомості українців різні функції. Сірий півень відповідав за, він вважався ранковим півнем. Червоний півень відповідав за зв'язок з сонцем, за вогонь. Білий півень, який вважався охоронцем живого вогню або ватри. Тобто це цей вогонь, який ось щойно нами він створений, нами вироблений. Наймістичнішим українці вважають чорного півня. Вважали, що якщо чорний півень є у дворі, ніяка відьма сюди не може потрапити і нашкодити господарству. Якщо дитина дуже була така неспокійна, то треба було викупати її у тій воді, в якій щойно викупали чорного півня. Дівчата, хто це до нас прийшов? Доброго вечора. Дивіться, який красивий козак прийшов. Та й загалом цей свійський птах будь-якої масті був невід'ємною частиною дівочих ворожінь. Кумедне передбачення долі на молодіжних тусівках не обходилося без голосистого ряснобарвного красення, зокрема на свято Андрія 13 грудня, коли дівчата ворожили на нареченого.
Хай там як українці до півнів ставляться по-особливому. Славнозвісні льодяники у святкові дні робили у вигляді саме цього птаха. Когутики називали їх. Кукурікали за допомогою вправних рук майстрів і дерев'яні іграшки та прикраси у вигляді півня. Його фігурками декорували предмети побуту – ліжка, столи, скрині. А на Великдень розписували писанки із зображенням вартового часу, що символізував на них світло, вогонь та войовничість – те, що допоможе українцям перемогти.